Кого б ви ілюстрували в своєму місті? Я б ілюстрував всю систему, в якій працювали люди з режиму Януковича. І прокуратура, і міліція, і адміністрація, і повністю всі гілки державної системи, вони всі мають пройти ілюстрацію, беззаперечно. Нікого. Я за цю нову владу, але що тут, у нас тут нема кому люструвати, розумієте? Бо ті, що самооборона, то ну, вони до люстраційного комітету ніякого відношення не мають. То з вулиці люди набрані, ну, вони просто були на Майдані. В районі тут люстрація не проходила. Тут не одного би треба люструвати. Ну, в першу чергу, місцеві органи. Органи прокуратури, органи міліції, органи ВО, що тут посиділи перед цим. У владі були. Не знаю, ще кого. А чи вірите взагалі ви в процес люстрації? Вірю, я сам, мене теж самого хочуть люструвати. Кого? Начальника міліції наш. А ви взагалі вірите в процес люстрації? Слабо, тому що то така влада стала, як і була раніше. Ну, поки що не бачу, щоб він відбувався. Я не знаю. А вірите в процес люстрації? Ні. Тому що якщо раніше треба було смітники, то тепер, по-моєму, сміттєвози треба. Багато людей. Привикли до корупції, з того, я думаю, що з того нічого не вийде.